Російські незаконні збройні формування продовжують грубо порушувати останні домовленості про режим повної тиші в зоні проведення антитерористичної операції. З початку доби бандформування російсько-терористичних військ вже декілька разів відкривали вогонь в бік позицій українських підрозділів. Зокрема, з протитанкових ракетних комплексів це зафіксовано на підступах до Гранітного, що на Маріупольському напрямку. Зі стрілецькою зброєю в районі Майорська біля Горлівки. Також по наших воїнах в районі Опитного вів вогонь снайпер-загарбників. На Луганщині бойовики вдарили в напрямку сил АТО в районі Троїцького та Богуславського з реактивних систем залпового вогню «Град». Ймовірно, переносної версії. Залишається складною ситуацією на Маріупольському напрямку. В населеному пункту Коментернове, який бандити вчора самовільно захопили, незважаючи на його розташування у так званій «сірій зоні», вони обладнують позиції, фортифікаційні споруди і залишати його наразі не збираються. Окрім того, відмічається певне нарощення кількості забороненого важкого озброєння на цій ділянці лінії розмежування сторін. Ці кричущі випадки порушення підконтрольними російській владі бандформуваннями умов припинення вогню свідчать про їхню неготовність до мирного діалогу з деескалації збройного конфлікту на Донбасі та неадекватну позицію ватажків незаконних збройних формувань щодо дотримання мінських домовленостей.